Свято розпочали акцію в холі. Це як результат цілого тижня іноземної мови. Ми називаємо іноземної мови, тому що в цьому році ввели вивчення німецької мови з 5 класу. Ми хочемо показати сьогоднішнім днем, ми хочемо показати всіма заходами, які ми проводили протягом тижня, що нова реформа освіти, нової української школи, вона діє. І ми виходимо за межі класної кімнати, ми показуємо, що діти можуть говорити англійською мовою у різних ситуаціях, тобто де б вони не були. Кожен день, да, і наш захід проходив тиждень, проходив під лозунгом, гаслом «Love begins with love». Любов починається з любові. Кожен день протягом тижня був тематичний – конкурси, квести, карнавали. Сьогодні школярі підготували концерт на англійській мові. God so big bad, I help you, give it to me. You are a real gentleman. Мікі. 14 казкових та кінематографічних пар розігрували епізоди на сцені, ще й англійською мовою. З них 7 з початкових класів, решта – учні середніх та старших. Серед них десятикласники Аліна Петросян та Михайло Бобак. Їх пара театралізує уривок знайомства головних героїв із кінофільму «Титанік». Ми граємо пару з «Титаніка», з дуже відомого фільму. Роза, Джек. Коли ми шукали саме кого зіграти, мій вибір пав саме на цей фільм, наш вибір, точніше, буде. Тому що така історія дуже відома і цікава, ну, я гадаю, цікава всім. З гарним сюжетом кохання, а в нас саме неділя англійської мови та кохання, я вважаю. Тож, звичайно, це був кращий мій вибір. Ми вам розкриємо один секрет, ми будемо показувати саме сцену, де Джек та Роза стоять на кораблі, і Роза вже хоче пригати, а Джек її відмовляє. Так, якби початок їх кохання. Come on, just give me a hand. I'll pull you back over. No, stay where you are. I mean it. Let's go. No, you won't. What do you mean, no, I won't? Do you presume to tell me what I will and will not do? You don't know me. You would have done it already. You're distracting me. Go away. I can't. I'm involved now. You let go and I'm going to have to jump in there after you. Don't be absurd. You'll be killed. I'm a good swimmer. Єдина пара говоритиме німецькою мовою, яка тільки цього року була введена до шкільної програми. П'ятикласники Євгеній Петровський та Діана Нішкевич гратимуть Гензель та Гретель із казки «Братів Грім». Ми будемо розказувати, що ми втікали від злої чаклунки і йшли по хлібним крошкам. Керівники закладу говорять, на цьому не зупиняться. Такі тематичні тижні триватимуть в школі і надалі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.